Дивіться у цьому випуску. Військова прокуратура та Міністерство внутрішніх справ провело масштабну антикорупційну спецоперацію. Терористи обстріляли з градів Авдіївку. Слідство зробило помилку в розслідуванні вбивства Павла Шеремета. Вітаю, час новин на телеканалі АТР. 24 травня, 1182-й день анексії Криму. Студія Скандер Маметов. Наймасштабнішу антикорупційну операцію провела військова прокуратура та співробітники Міністерства внутрішніх справ. Про це заявили головний військовий прокурор України Анатолій Матіос та міністр внутрішніх справ Арсен Аваков на спільному брифінгу з координаційного штабу біля аеропорту Жуляни. Зранку прокурори разом з правоохоронцями провели близько 400 обшуків та затримали 23 екс-керівників і екс-заступників, а також діючих керівників та їхніх заступників податкових органів в 15 областях України. Здесь в специальном оперативном режиме проходит координация задержаний подозреваемых по всей стране. Здесь их будут принимать, и Анатолий будет их направлять в суд. Держава не доотримала, а фактично злочинна організація Януковича, Клименка і всіх, хто до сих пір перебував в Україні, змогла збагатитися за рахунок платників податків на доведених зараз слідством суму 97 мільярдів гривень. Затриманих екс-податківців часів Януковича з усієї України доправили у Київ. Затриманих з 15 областей на гелікоптерах доставляють до аеропорту Жуляни. Тут розташувався штаб Національної гвардії. Я по прізвищу вам зараз не скажу, тому що їх всіх в голові не тримаю. Прізвище озвучить чи озвучив вже генеральний прокурор і міністр внутрішніх справ. Подивитися. Один з керівників податкової на прізвище Козак був зупинений прикордонниками вже фактично при виходу до літака. Затримання розпочалось о 6 годині ранку. До спецоперації залучили корпус оперативно-раптової дії, Національну поліцію, військову авіацію. Наразі затримано 23 експосадовці Міністерства доходів. Саме велика складність була це організація, перш за все, всіх процесуальних дій, крім того, організація всіх задіяних служб, крім того, недопущення витіку інформації. Тобто в цьому була складність, перш за все, по організації задіяна всіх служб організації роботи. Цю операцію нам не вдалося би зробити, якщо б нам не допомагав голова Державної податкової зараз фіскальної служби Роман Насіров, тому що розібратися в нетрях податкового законодавства всіх порушень – це тільки завдяки його сприянню основний масив роботи був зроблений. Під конвоєм затриманих посадили до автозаків і повезли до Генеральної прокуратури. Там їм оголосять підозру. Потім Печерський суд, там оберуть запобіжний захід. Катерина Бусхрікідзе, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. Учасники проросійського мітингу використовували арматуру та сльозогінний газ під час мітингу 26 лютого 2014 року. Про це розповів свідок захисту Енвера Ліддінов під час 118-го засідання окупаційного суду у справі Ахтема Чийгоза. Заступника голови Меджлісу Чийгоза окупаційна прокуратура звинувачує в організації масових заворушень під час мітингу 26 лютого 2014-го під стінами Кримського парламенту. Пророссийские митингующие начали вести себя агрессивно. Они начали сближаться с проукраинскими митингующими, и после этого образовалась давка. Фактически пророссийские митингующие пытались выдавить проукраинских митингующих с территории внутреннего двора. В ход пошли пластиковые бутылки, их кидали. Также свидетель видел, что кидали арматуру. Одна из них попала в голову крымскому татарину.
и у него кровь шла. Также он видел, что использовался газ, и он увидел своего знакомого, которого глаза начали слезиться очень сильно из-за этого газа. Окупаційна адміністрація Сімферополя видала книжку з ілюстрацією плаката, де у нацистського офіцера СС замість емблеми німецьких військ і свастики на рукаві зображений російський прапор, а замість слова «фашист» написано «москаль». У сторінках книги «Сімферополь, що не говори, а правда потрібно» зображені агітаційні радянські плакати часів Другої світової. Один з плакатів закликає селян боротися з москалями. Проросійські активісти побачили у цьому роботу українських провокаторів і збираються писати заяву до Кримського ФСБ. Варіанти зміни статусу Криму обговорили на першому засіданні робочої групи з питань Автономної Республіки Крим. Група була створена Конституційною комісією 12 травня цього року для того, щоб розробити зміни до розділу Конституції про Автономну Республіку Крим. В Меджлісі кримськотатарського народу наполягають на створенні саме кримськотатарської національної автономії. Терористи обстріляли з градів житловий район Авдіївки. Один мешканець знаходиться в лікарні. Внаслідок вогню зруйновані 4 будинки, ще кілька пошкоджені. Сколько вы насчитали домов? Полностью. Полностью. Разрушены полностью. Повезло, что дома не было. Ну а в целом, что вы видите? Ну что мы видим? Разрушение, что мы видим? Нету дома ни одного, ни второго. Пострадал у нас один гражданский человек, местный житель Авдеевки. Получил ранение в голову тяжелое. Сейчас врачи оказывают ему необходимую помощь. 3 дома у нас разрушено полностью, 1 частично. Загалом за минулу добу в зоні проведення АТО бойовики 53 рази відкривали вогонь по українських позиціях. Один український військовослужбовець отримав поранення. Слідство допустило помилку при розслідуванні вбивства Павла Шеремета. Про це заявив генеральний прокурор України Юрій Луценко. 20 липня 2016-го у машині, якій їхав журналіст Павло Шеремет, спрацював вибуховий пристрій. Павло загинув. Конкретна помилка в тому, що вилучивши 201 камеру відеоспостереження, ще одна і, як виявилось, найважливіша камера не була вилучена, що весь цей час не давала дуже важливої інформації слідству. Завдяки журналістам ці відеозйомки стали відомими. Шкода, що на весь світ, а не тільки для слідчих, але тим не менше ці плівки є дуже важливими для слідства. Наскільки я знаю, керівництво МВС також визнало помилку і зараз стараються надолужити згаяний час. Молодики, які напали на ветеранів АТО 9 травня в Дніпрі, фінансувалися і інструктувалися осередком опозиційного блоку на Дніпропетровщині. Про це заявив у Верховній Раді генеральний прокурор України Юрій Луценко. 9 травня у Дніпрі відбулася бійка між ветеранами АТО та невідомими, які раніше охороняли палатки опозиційного блоку. У бійку втрутилися і представники поліції. Внаслідок цієї бійки 14 людей отримали травми. На цей момент ми затримали не тільки цих тітушок, їх всього було 250. Ми затримали декілька десятків тих, хто нападав на бійців АТО. Вияснили, встановлено, хто є їхній організатор. Це було вияснено через добровільне погодження співпрацювати з слідством одного з тих тітушок. Надіюсь, будуть іще декілька. Тепер ми вже точно знаємо, хто зорганізовував і інструктував цих тітушок. І, пане керівник опозиційного блоку, у мене погані новини. Вони всі інструктувалися, зорганізовувалися, фінансувалися у вашому штабі на Дніпропетровщині. Особисто паном Вілколом і паном Колєсніком. Не ухвалювати законопроект депутата Максима Бурбаки вимагають учасники акції в урядовому кварталі. Цим законопроектом пропонується брати по 2 євро за день з машин на іноземних номерах. З 7 ранку власники авто з єврономерами почали збиратися в урядовому кварталі. Нацгвардійці охороняли порядок. За даними організаторів, вздовж Жушевського та на прилеглих вулицях біля Кабміну, Верховної Ради та парламентських комітетів припаркувалися 1000 машин. Рух не перекривають. Ми тут під Кабміном зібралися в основному Вінницька область. Хочемо звернутися до нашого прем'єр-міністра з проханням до нього, щоб він розрішив це питання, якось повлияв на це все.
Автовласники вимагають від парламентарів не приймати закон депутата з Народного фронту Максима Бурбака. Він пропонує брати з власників нерозмитнених машин по 2 євро на день. Такий законопроект зараз знаходиться у Комітеті з питань податкової та митної політики. Я купил автомобиль на еврономерах, потому что мне нет денег, чтобы купить наши, не знаю, там, на наших номерах автомобиль. Я продал копейку «Жигуль», взял за нее $1500. Пригнал себе на эти суммы нормальную машину европейскую 2001 года. Сейчас хотят провести закон, чтобы мы платили за каждый день пребывания здесь автомобиля 2 евро в день. Ну это бред. Реально, у меня нет таких денег. Свої вимоги вони передали прес-секретарю Кабміну. Так, давайте тоді я вас зараз прийму на своєму керівництві. Зарядити нас по термінах. 5 хвилин, 10, 15. Тільки в мене буде якась зворотня інформація, я до вас виходжу і повідомлю. Ні, давайте якось... Учасники акції пообіцяли залишитися тут, поки їх не почують. Оксана Гуцул, Павло Ященко, Заман, АТР. У Стамбулі відбувається конгрес і Дні молоді тюркського світу. Представники 26 тюркських народів приїхали зі своїх країн, аби познайомитися і поспівпрацювати у культурній та побутових сферах. У конгресі також беруть участь представники кримсько-татарської молоді з Криму. Детальніше розповість у прямому включенні зі Стамбулу Емінія Халіл. В Стамбуле к 25-летию организации Международного объединения тюркской молодежи проводится 17-й молодежный курултай тюркской молодежи и тюркские дни. Вчера был первый рабочий день, сегодня продолжается второй рабочий день. Уже идет третье заседание рабочее. Вчера и сегодня вечером также были культурные мероприятия. Примерно около 30 молодежных организаций, около 40 молодежных организаций из 30 разных стран тюркских были представляли свою культуру. Из Крыма также у нас была делегация наша из Крыма, руководитель Крымско-татарского молодежного центра Лемара Усиинова, а также другие члены организации. Я хочу пригласить Лемару Ханам к слову. Лемара Ханам, расскажите, пожалуйста, в каком количестве вы прибыли из Крыма и что вы представляете, то есть какие именно вопросы вы поднимали на этом курултае? У нас с Крыма приехало 4 человека, я во главе делегации, соответственно, и еще 3 со мной. Обсуждаются, проблемы тюркских народов у нас очень схожие, поэтому на курултаях подобных всегда обсуждаются те проблемы и пути, как можно их решить. То есть мы ищем вместе, сообща, пути решения наших проблем, которые существуют у нас общие. А почему важен в целом этот курултай и для чего должны объединяться тюркская молодежь? Я считаю это важным, потому что это как минимум очень большой обмен опытом идет. То есть каждая организация, то есть когда одна голова хорошо, а если их много, то лучше. Соответственно, каждый приезжает со своими каким-то опытом у себя в стране, да, в республике, и мы перенимаем этот опыт и используем это уже у себя. Что именно вы рассказали о Крыме и что именно вы показали здешним гостям? Мы обязательно всегда, говорим, конечно, это о языке, о культуре. Мы показали и свою культуру, поделились с ней частичкой вчера на вечере. Сегодня мы тоже будем выступать обязательно. То есть крымская делегация всегда очень активно принимает участие в курултае. Мы никогда не остаемся в стороне. Сау Лемара Ханам. Как мы знаем, сейчас будет принята декларация. Позже, в более поздних выпусках мы расскажем о принятой декларации. Поки що у нас все, студія. Дякуємо. Це була Емінія Халіл зі Стамбула. Вона розповіла про конгрес тюркської молоді. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман кримсько-татарської» з Мавілем Мухтаровою за 45 хвилин. Ефір продовжує програма «Бугун». Лариса Волошина говоритиме з генеральним директором Севастопольського заводу шампанських вин Олександром Поповим про кримське виноробство. Підписуйтеся на телеканал АТР на нашому сайті та будьте з нами. Ваша підтримка важлива для нас.